Мене звуть Павло Стегній, я прочитаю вірш Дмитра Павличка «Моя любов, а ти як Бог». Моя любов, а ти як Бог, я вже не вірю, що ти є. У безлічі земних тривог згубилося ім'я твоє. Та я належу ще тобі, хоч сам від себе це таю, хоч не в молитві, а в клятьбі я силу згадую твою. Жорстоко в правоті своїй невірство не суди моє. З'явись, благослови, зігрій, якщо ти є, якщо ти є.